Всім привіт, друзі! Це Дубінізми. Суб'єктивні підсумки цього тижня. Я тут, аби ви почали думати. Поїхали! Впевнений, ви всі вже знаєте історію з накладанням на мене санкцій Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки з формулюванням «за втручання у вибори президента США». Сьогодні в цій студії я розставлю всі крапки над «і» для того, щоб ви зрозуміли, хто був ініціатором введення цих санкцій, чому взагалі вони з'явилися і як впливають на українську політику. А головне, розповім вам про міжнародних та українських аферистів, які фактично шантажують президента України. Дивіться, це буде дуже цікаво. Ця історія розпочинається одразу з моїм приходом до українського парламента і прийняттям присяги народного депутата України. Буквально через 6 днів після отримання мандату я звертаюся до керівництва Верховної Ради з пропозицією створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідувань діяльності керівництва Національного банку України та Фонду гарантування вкладів часів Порошенка, тобто в період з 14 по 19 роки, коли було знищено майже 100 українських банків і мільйони українців втратили свої заощадження разом із підприємцями, які попали під так званий банкопад. Але питання, яке турбувало і турбує мільйони, і це не перебільшення українців, чомусь майже 2 місяці не потрапляє в порядок денний Верховної Ради. Керівництво фракції «Слуга народу» та керівництво парламенту вперто не хочуть ставити створення тимчасової слідчої комісії на голосування. Все це відбувається абсолютно всупереч перед виборчим обіцянкам президента, який говорив і наполягав на тому, що всі винні в корупції часів Порошенко отримують по заслугах. Але замість розслідування дій, які призвели до мільярдних втрат заощаджень українців і фактично знищили внутрішнього інвестора, через що й ми зобов'язані звертатися до Міжнародного валютного фонду і клянчити в нього кредит, мені здається, ми зробили все, аби ніхто не піднімав питання ані Порошенка, ані Гонтаревої, ані їх партнера Костянтина Ворушиліна, який розпродував активи збанкрутілих банків через фонд гарантування і розпродував так, щоб вкладники не отримали ані копійчини. 2 місяці намагань примусити керівництво фракції «Слуга народу» поставити нарешті питання в порядок денний призвели аж до нічого. Комісія так і не була створена, і хтось казав, що це рекомендація наших зовнішніх партнерів, хоча я в це особисто не вірю. Так от, після 2 місяців очікування я намагався створити вже іншу комісію з більш вагомими повноваженнями, до якої приєднався народний депутат Андрій Деркач. До речі, з паном Деркачем я познайомився прямісінько в залі парламенту. Він підійшов до мене і запропонував розширити перелік питань, які має вивчати тимчасова слідча комісія. Додати туди питання варантів Яресько, коли реструктуризований зовнішній борг України перетворився на суцільний хабар для економіки. Бо якщо український ВВП зростає більше ніж на 4% на рік, ми маємо віддавати перевищення над цими 4% з зовнішнім кредитором. Також до питань, які мала б досліджувати нова ТСК, було додано питання тарифів, питання вартості газу, питання вартості електроенергії, а також розкрадання мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. Саме така комісія була створена мною разом із Деркачем і майже десятком «Слуг народу». Питання створення цієї комісії було погоджено спочатку керівником нашої фракції Давідом Арахамією. Потім регламентний комітет рекомендував парламенту прийняти постанову про створення ТСК Дубінського та Деркача в повному обсязі, бо питання, яке мало вивчатися, тимчасова слідча комісія, вони були надважливими і залишаються надважливими для українського суспільства. Але ж знову, регламентний комітет приймає рішення, а постанова про створення тимчасової комісії так і не потрапляє на розгляд до зали парламенту, бо знов хтось каже, що якісь зовнішні партнери виступають проти створення ТСК щодо питань, які турбують українське суспільство і можуть повернути українським громадянам мільярди доларів, вкрадених у них корупціонерами з часів Януковича і Порошенка. Після того, як керівництво фракції та парламенту заблокувало створення вже другої тимчасової слідчої комісії,
пан Деркач запропонував піти на прес-конференцію, до якої я приєднався для того, щоб сказати. Мільярди доларів, які викрадені з українського бюджету ще за часів родини Януковича, а потім переоформлені на людей Порошенко, можна повернути в Україну, якщо дослідити всі транзакції та документи. Куди пішли ці гроші? На яких офшорних рахунках вони зберігалися? Які інвестиційні фонди надавали послуги з так званого ширмування цих грошей, тобто ставали перед реальними власниками вкрадених в Україні корупційних мільярдів? І найголовніше, розуміючи, що розпочинається передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, я зробив таку заяву. Знаєте, от мене лично не цікавлять результати виборів в Сполучених Штатах Америки. Кто там победит, американцы выиграют в любом случае. Первое. Второе. Поэтому демократы или республиканцы для меня без разницы. Для меня это вопрос национальной безопасности Украины. Потому что вывод такого колоссального количества ресурсов из страны, у которой ресурса не осталось, это фактически обескровливание тела перед дефолтом, назовем это экономической смертью. Поэтому остановка этого процесса – вопрос национальной безопасности. Ті люди, які ведуть проти мене брехливу інформаційну кампанію з очернення моєї діяльності на користь українському народу, кажуть завжди, що ані ж, Дубінський, ти зустрічався з самим Руді Джуліані, адвокатом Дональда Трампа. Так, дійсно. Така зустріч дійсно відбулася. Через деякий час після прес-конференції люди Джуліані зателефонували мені і запропонували зустрітися з ним для того, щоб повідомити, чи відомі мені факти втручання американських громадян в українську політику і причетність їх до корупції. На зустрічі з Джуліані я особисто в обличчя повідомив йому, що можу надати йому докази української корупції. І саме українська корупція є фундаментом для всіх інших розслідувань, які мають відбуватися за цим фактом. І найголовна мета цих розслідувань – це повернення в Україну викрадених в неї мільярдів. Бо ці гроші викрадені в українського народу. До речі, я особисто на власній сторінці в мережі Facebook опублікував фото з Джуліані і надав суспільству інформацію про мою з ним зустріч. Просто прочитайте, що я написав тоді, коли зустрічався з паном Джуліані. Після цієї зустрічі журналісти десятки разів питали, а чи не було це втручанням в вибори в Сполучених Штатах Америки. Ось що я відповідав і на чому я продовжую наголошувати. Я завжди притримувався позиції, що втручання у вибори в будь-якій державі світу є неприпустимим. І ніколи не займався цим і не буду цим займатися. Пан Олександре, до речі, от пан Деркач показував на цій прес-конференції слайд, який так і називався «Викривачі міжнародної корупції». І серед когорти таких от постатей, зокрема, ми можемо бачити Шокіна, Луценка, Кулика, Наливайченка, зокрема, є і ваша світлина Олександр Дубінський. Це привід пишатися, що ви опинилися в такій солідній компанії? Да, чесно говоря, не хотів би бути в цій компанії совершенно. А як так сталося? Ну, я ж не маю відношення до того, що господин Деркач демонструє во время своїх презентацій на своїх слайдах. Він мав би сюди і вас, наприклад, включити. И вашего оператора, это был бы примерно такой же эффект. То есть кому-то очень хочется, чтобы мои действия и расследования ассоциировались вот именно с такой логикой, чтобы я каким-то образом в информационном пространстве был причастен к публикациям этих пленок, обсуждению этого скандала. Потому что ну, у меня существует определенная медийность, позиция и, скажем так, высокий интерес общества к, скажем так, к эфирам, к выступлениям, к заявлениям. То есть дополнительная возможность, вот вы меня сейчас, смотрю, пригласили об этом поговорить, да, наверное, в том числе и потому, что появился этот слайд. Хотя я, например, вообще не понимаю, почему я там. Да. Понимаю манипуляцию, для чего это сделано. Можете при нагоді запитати у пана Деркача, як ви там опинилися? Чи вам особисто це не цікаво? Я не хочу даже в это дело влазить. Я после определенных событий, которые для меня, я уже картинку для себя времени появления всех этих скандальных материалов сложил, у меня очень простой интерес. И меня интересует украинская часть коррупции. И что касается украинских денег, денег украинских налогоплательщиков, украинских национальных интересов, здесь я готов заниматься, дальше расследовать эту историю, в нее вникать, высказывать свои экспертные комментарии, создавать следственные комиссии, участвовать и добиваться результата. Что касается желания кого-то влезть в американскую внешнюю политику, мне это неинтересно, я этим не занимаюсь. Моя мета завжди полягала в тому, щоб мільярди доларів, які щорічно викрадалися і викрадаються з українського бюджету, були повернуті назад в нашу країну. І за рахунок цих грошей не підвищувалися тарифи. Людям, які
потребують медичної допомоги, вона була надана в необхідних обсягах і необхідної якості. А також освіта, також культура, також пенсії, також соціальні програми. Все це можна фінансувати за корупційні мільярди, які можуть бути повернуті в Україну. Тільки-но треба розслідувати факти корупції українських чиновників і намагатися повернути їх активи і їх заощадження, які насправді є наощадженими і надбанням українського народу, в нашу країну. Хочу наголосити на тому, що моя єдина прес-конференція з Деркачем, яка була присвячена створенню тимчасової слідчої комісії, в якій мали розслідуватися питання розкрадання українського бюджету Януковичем та Порошенком, відбулася в 2019 році. Всі подальші прес-конференції пана Деркача відбувалися без моєї участі, включаючи ту, за яку він і попав під американські санкції за втручання у вибори в травні 2020 року. До речі, після однієї з прес-конференцій пана Деркача, на якій і були оприлюднені так звані плівки, була створена ще одна тимчасова слідча комісія щодо розслідувань фактів можливої державної зради. І пана Дубінського в складі цієї комісії не було. А хто ж був? Слуги народу. І знову персональний склад цієї комісії зі «Слуг народу» створюється після листа голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамія. Чи з приводу створення ТСК лівок Байдена та Порошенка? Так, я підходила і питала у Давида Арахамії, поза як він був ініціатором створення такого ТСК, і він повідомив наступне. На сьогодні триває обговорення, власне, функцій і повноважень ТСК в даному напрямку, тобто як буде звучати навіть назва ТСК. Всі ці факти потім були спотворені аферистами, які фактично ввели в оману офіційні особи Сполучених Штатів Америки. І саме після листа яких, я зараз кажу про Центр протидії корупції, і були введені санкції проти Олександра Дубінського. Ви можете спитати, чому я називаю Центр протидії корупції аферистами? А ось чому. Тому що якщо відкрити їх сайт і подивитися на донорів, які фінансують цей проєкт, ви дізнаєтеся, що найбільше коштів виділяють уряди Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Але за ці кошти, якщо розбиратися в діяльності ЦПК, саме Центр протидії корупції втручається в українські вибори. Я наводив ці факти і президенту на засіданні фракції «Слуга народу», і потім нашим народним депутатам. Просто подивіться на ці слайди і зрозумійте. Гроші, які Центр протидії корупції отримує від так званих фундаторів, йдуть на те, щоб дискредитувати партію «Слуга народу» саме під час місцевих виборів. Я впевнений, що така дискредитація з захопленням майже 6,5 мільйонів виборців і призвела до негативних результатів партії 25 жовтня 2020 року. Маю зазначити, я є головною мішенню цих аферистів і такої кількості провокацій проти себе, як державного діяча, я не міг передбачити навіть в страшному сні. Провокації проти мене стають настільки абсурдними, що навіть перетворюються на мітинги на підтримку Олександра Дубінського під посольством Сполучених Штатів Америки. Я після цього мітингу одразу звернувся до Національної поліції з вимогою відкрити кримінальну справу за статтею «Протидія народному депутату України». Цікаво, що багато людей казали мені, що ниточки від цього мітингу можуть простягатися прямісенько в Офіс президента України, але я б не хотів вірити в таку можливість. Бо якщо оточення президента, крім того, що маніпулює його свідомістю, ще й використовує свої повноваження для дискредитації народних депутатів задля вирішення своїх особистих, як я це називаю, шкурних інтересів, це вже біда для всієї країни. І президент має бути про це попереджений. Спотворення фактів, дезінформація, фейкові доноси в інші держави – це все Центр протидії корупції, який дискредитує українську владу, дискредитує партію «Слуга народу», знищує її рейтинг перед виборами і, найголовніше, шантажує українських депутатів і особисто президента. Бо на своєму сайті Центр протидії корупції, їх керівник Шабунін відверто вказує, що санкційні списки – це намагання відтестувати механізми тиску на українських політичних діячів. Маю для вас і дещо сенсаційну інформацію. Одна з співробітниць Центра протидії корупції,
є зараз народною депутаткою України пані Анастасія Красносільська-Радіна, керівник аж цілого антикорупційного комітету. Приймає особисто участь у дискредитації українських депутатів і української влади і фактично використовує свої владні повноваження для того, щоб виконувати державну зраду проти України. І це не жарти і не перебільшення, і навіть не маніпуляції. Це факт, встановлений самою ж Радіною та її колишнім керівником паном Шабуніним. Ось просто подивіться на цей пост у Фейсбуці. Восени 2020 року пан Шабунін разом з Радіною та іншою співробітницею ЦПК передають єврокомісару з питань зовнішньої політики пану Борелю досьє на українських депутатів. І в своєму пості у Фейсбуці пан Шабунін зазначає, що це досьє має стати підставою для санкцій. І хто там першим? Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Що це? Як не державна зрада, коли народний депутат і керівник антикорупційного комітету, використовуючи свій статус, надає досьє іншим державам на українських народних депутатів. Що б там не було написано, просто уявіть собі, коли б сенатор США надавав досьє на свого колегу по сенату, наприклад, у ФСБ Росії, або в Бундесвер, або в МІ-7, або в ізраїльську розвідку з вимогою ввести санкції проти сенатора США. Я впевнений, що термін ув'язнення за такі дії рахувався б десятками, хіба не сотнями років. А в Україні ця людина на прізвище Радіна продовжує працювати народним депутатом і виконувати функції голови антикорупційного комітету. Я вимагаю негайної реакції президента на ці наведені факти і звільнення пані Радіної з посади голови антикорупційного комітету і відкриття проти неї провадження за фактом державної зради, бо доводити тут немає чого. Звичайно, ви маєте право спитати, а чому ж Центр протидії корупції зацікавився саме особистістю пана Дубінського? Пояснюю. Тому що створення тимчасових слідчих комісій, які були направлені на розслідування розкрадань українського бюджету та банкопаду періоду 2014-2019 років, також зачіпало історію з розкраданням міжнародної фінансової допомоги. А Центр протидії корупції як організація разом із паном Шабуніним і його клерками причетний до цього розкрадання. В одному з листів, який був написаний до Сенату Сполучених Штатів з проханням створити міжпарламентську комісію з розслідування фактів розкрадання цієї міжнародної фінансової допомоги, я вказав, що через Центр протидії корупції тільки на реформування української прокуратури, яка була розвалена за часів пана або месьє Рябошапки, було витрачено 4,5 мільйони доларів США, які пройшли через рахунки ЦПК та просто зникли, як вода в пісок. Саме побоювання розслідувань фактів розкрадання міжнародної фінансової допомоги, тобто грошей платників податків зі Сполучених Штатів Америки, так і налякало ЦПК та інших грантоїдів. І саме з цим пов'язана їх активність через майже рік після того, як була проведена перша та єдина прес-конференція з народним депутатом Деркачем. Бо рік вони мовчали, і тільки після листа до Сенату про створення міжпарламентської комісії щодо розслідування фактів розкрадання міжнародної фінансової допомоги активізувалися. Чому? Да тому що рильце в пушку, і вони захищають саме себе. Саме через ці побоювання так звані антикорупціонери з Центру протидії, хоча насправді кришування корупції, і звернулися з фейковим доносом до офіційних органів Сполучених Штатів Америки щодо введення санкцій проти Олександра Дубінського. До речі, якщо уважно читати прес-реліз Мінфіну США та заяву держсекретаря Майка Помпео щодо введення цих санкцій, ви дізнаєтеся, що введені вони були тільки за те, що я один раз потрапив на прес-конференцію з паном Деркачем публічно. Звичайно, це нонсенс, але нонсенс, який вилився в реальні санкції, які були ініційовані аферистами з Центру протидії корупції. Мої юристи дуже уважно вивчили цей фейковий донос в офіційні органи Сполучених Штатів і знайшли приблизно 13 порушень Кримінального кодексу України. Починаючи від протидії діяльності державного діяча і народного депутата і закінчуючи державною зрадою авторів цього фейку. Між тим, санкції реальні, і мені дійсно доведеться деякий час з ними жити, доводячи свою невинуватість. Але я впевнений, що ці аргументи, які я наводжу вам, наводу фракції і президенту, повністю нівелюють всі звинувачення. Так, я буду більше часу витрачати на те, щоб
боротися проти фейкометів, але не буду і забувати про те, через що я потрапив в парламент. Через довіру українського народу, який делегував мені повноваження задля боротьби за інтереси народу. Саме ці аргументи я і навів у своєму відеозверненні до президента України, яке оприлюднив наступного дня після засідання фракції «Слуга народу», коли ми поздоровляли президента з днем народження. На жаль, під час фуршету він не почув мої аргументи, бо, напевно, був зайнятий іншими думками. Данил Саныч, коли вас окружають люди, которые одной рукой пишут хвалебные посты и купают вас в теплых ваннах, экономических успехов, которых на самом деле нет, и действуют одновременно по наполнению собственных карманов в противовес интересам Украины, это беда, о которой нужно говорить и о которой я говорю. И когда вы говорите мне, что этим я дискредитирую партию «Слуга народа», я с этим категорически не согласен. И именно поэтому никакого добровольного решения о выходе из фракции «Слуга народа» не будет. Если же такое решение, абсолютно нелогичное, незаконное, вопреки регламенту, будет принято в отношении меня фракции, ну что ж, это будет решение, которое приведет фракцию к развалу. Потому что все прекрасно понимают, что проблемы партии «Слуга народа» — это не Дубинский. Проблема фракции и партии «Слуга народа» в том, что решения, которые принимаются этой фракцией, абсолютно не соответствуют ожиданиям наших с вами избирателей. Я готов и дальше бороться за то, чтобы эти решения принимались в интересах избирателей. Как принятый закон о реструктуризации валютных займов, который зачем-то был заветирован. Как собранные подписи о проведении внеочередной сессии для удовлетворения требований ФОПов, которые попали под каток РРО и многих других решений. Я прошу вас о личной встрече. Без посредников, которые вливают вам в уши эту ложь, и аферистов, которые работают на свои собственные карманы, а не интересы Украины, для того, чтобы донести свои аргументы и еще раз доказать, что я готов бороться именно за вас. Именно этим я занимаюсь, именно поэтому ни о каком уходе из фракции партии, куда меня делегировал народ, не будет. Думайте. Це звернення є моєю офіційною позицією щодо президента, бо його підставляє його оточення, яке використовує і санкції, і аферистів на кшталт ЦПК для того, щоб шантажувати його. І найголовніше, питання санкцій проти українського державного діяча – це питання національної безпеки. Бо якщо ці санкції побудовані на фейкових звинуваченнях, тоді реакція фракції і президента має бути іншою, бо аферисти ж вони не зупиняються. Вони і далі продовжують в своїх наративах казати, що санкційні механізми будуть застосовані і до інших депутатів та чиновників української держави. Якщо ж вам здається, що такі дії проти українських політиків мають підстави, і вони навпаки підштовхують політиків до праці на користь народу України, я наведу вам тільки один аргумент. Цей центр протидії корупції, попри метушню навколо корупційних можливих злочинів і депутатів, і політиків, і місцевої влади, навіть оточення президента, чомусь забуває, що Національне антикорупційне бюро України оточує двічі визнаний судом корупціонером пан Артем Ситник, щодо якого Конституційний суд прийняв рішення про неконституційність його призначення на посаду в 2015 році. І нічого, ані пари з вуст. Тобто, я вважаю, що їх діяльність суто вибіркова, направлена на те, щоб завадити тим людям, які кажуть суспільству правду, намагаються домогтися зниження тарифів, повернення вкрадених мільярдів доларів в український бюджет, і щоб ніхто не вказував нам, які мають бути ціни на газ для населення власного видобутку, бо надра України належать нам всім за Конституцією, а не тому, що хтось у державній корпорації або за вказівкою послів J7 щось вирішив, і тому ми купуємо газ, як у Швеції або в Німеччині. На жаль, всі мої намагання донести свої аргументи до президента України та вказати йому на загрозу національній безпеці через діяльність таких персонажів, як Радіна та Шабунін, які, користуючись своїм парламентським статусом та зв'язками, використовують фейкові доноси для введення санкцій проти українських державних діячів, нічим не закінчились. Попри вимогу особистої зустрічі з президентом, я отримав вимогу вийти з фракції, від чого відмовився. Бо не може людина, яка відстоює інтереси українських громадян, виходити з фракції, куди її делегували українські громадяни заради відстоювання цих інтересів.
Мені зрозуміло і те, хто настроює фракцію проти мене. Це так звані соросята-пінчучата. Зараз я назву статті Кримінального кодексу, за якими ми невідкладно подамо заяви про вчинення кримінальних проступків, злочинів та особливо тяжких злочинів. Перше, це питання, яке пов'язано з паном Ситником. Центр протидії корупції фактично допомагає своїми наративами, провокаціями у здійсненні протизаконних дій, захищаючи і роблячи все можливе, щоб той же Ситник залишався на посаді. Подібні дії громадян України мають ознаки дій, спрямованих на повалення конституційного ладу, яка вчинена у співучасті. Це стаття 109 Кримінального кодексу України «Тяжкий злочин». У діях Шабуніна та Калинюк по відношенню до державного діяча, народного депутата України Дубінського, є ознаки державної зради. Відповідальність за це передбачена статтею 111 Кримінального кодексу України. Особисто пані Калинюк, як виконавча директорка ЦПК, підписувала ці брехливі доноси. Своїми діями вона вчиняла схиляння та підбурювання правоохоронних органів до притягнення завідомо невинуватої особи до кримінальної відповідальності. Крім того, завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Свідомий обман виборців, який вчинявся навмисно і цілеспрямовано. Це особливо загострилось на початку минулого року і активізувалось в період виборчої кампанії на місцевих виборах. Ці дії були вчинені не тільки по відношенню до Олександра Дубінського, як кандидата, як перший номер партії «Слуга народу» на місцевих виборах. Ці дії вчинялися по відношенню до партії в цілому, до інших депутатів та їх виборців, за що передбачена кримінальна відповідальність за частиною 3 статті 157 Кримінального кодексу. Це тяжкий злочин. В цих доносах ЦПК розповсюджував фейки і власні припущення про нібито фіктивність розлучення Дубінського. Втручався в особисте життя його колишньої дружини. Ну, нічого взагалі, що є рішення суду, яке набрало законної сили. Ну, давайте так кожен громадянин скаже, а я не вірю, що ви розлучились, а я вважаю, що ви живете. Ну, я так вважаю. Мені рішення суду ваше не цікаво. Мені не цікаво, що встановив суд, що рішення набрало законної сили. Тому що ви мені особисто не подобаєтесь. Взагалі-то, стаття 72 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за порушення недоторканності приватного життя. Всі ці протиправні дії, які вчиняє ЦПК по відношенню до депутата Дубінського, інших депутатів, партії «Слуга народу», Офісу президента, самого президента, ви згадайте, я особисто аналізувала, готуючи до цієї прес-конференції, їх всі дії за останній тільки рік. Щодня Конституційний суд, просто суд, Дубінський, Офіс президента, сам президент. Взагалі-то є стаття в кодексі 344, яка передбачає кримінальну відповідальність за незаконний вплив на державного діяча. Форми цього впливу можуть бути різними, але мета – це одна – перешкодити виконанню своїх обов'язків. Шабунів в одному з своїх відео сказав, що ми всі будемо за таке бити у відповідь. Як вам така цитата? Бити дуже боляче. По їх статках, по свободі пересування світом. В курсі взагалі, я розумію, що пан Шабунін не має юридичної освіти, але що це можна розцінювати як погроза щодо державного діяча. Які стоять на сторожі інтересів транснаціональних корпорацій та фінансових спекулянтів, які вимагають підвищення тарифів для населення, продажу української землі та подальшого знищення внутрішнього українського інвестора. Що ж я можу вам сказати? Так звані друзі в лапках, які захопили керівництво фракцією «Слуга народу», перетворили її на фракцію «Слуга неукраїнського народу». Ніяких таємних голосувань, ніяких намагань тишком-нишком позбутися мене з фракції «Слуга народу», щоб подалі використовувати рейтинг президента і монобільшість для набивання власних кишень. Тільки очі в очі, тільки відверта розмова і аргументи доведуть всім, що правда на моєму боці. Мій адвокат Тетяна Костіна на екстреній прес-конференції навела повну правову кваліфікацію всіх незаконних дій Центру протидії корупції та причетних до нього соросят та пінчучат. До речі, пані Костіна ще й адвокатом по справі Гонгадзе Гілешкевича Подольського. І тому знається, на пінчучатах набагато краще, ніж всі ми. Ви дивились «Дубінізми» – суб'єктивні підсумки цього тижня. Але ця історія тільки починається. Отже, побачимось.